Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді Національного банку України ювілейні монетки. Ну, почну я з такої, яку я не встиг замовити онлайн, а також в магазині онлайн, де після можна замовити монетку. Це у нас решетилівське калямарство в сувенірному комусь буклеті. Ось така ось гарна монетка. Я її не встиг замовити. Ціна по Національному банку, ми зараз з вами подивимось. Подивимось також і ціну, скільки зараз просять. Тираж у нас, як бачите, 40 тисяч штук, великий тираж, але ціна, бо монета сама по собі гарна, ціна на неї не сильно таки і падає. Так, і у нас решетилівська калямарство, ось ціна по Нацбанку 71 гривня. Придбав її на аукціоні, ну, придбав її в інтернеті, можна так сказати, придбав її в інтернеті, я за 160 гривень приплатив більше, ніж 2 рази. Ну, так, щоб заповнити, як кажеться, прогалину своїй колекції, змушений був придбати. Ось, зараз подивимося, скільки ж ціна у неї в інтернеті на цю решетилівську каламарцю. Монетка дійсно супер, кльова, чудова, особливо я. Мені дуже подобається, як Нацбанк робить ось такі ось сувенірні упаковки. І так гарний збірник і презентаційна вид. Також до вашої уваги ось таке, це я вже забрав в нашому Ощадбанці. Ось таку пам'ятна монета 30 років незалежності України. Як замовляв, я думав, що було написано, що сувенірні упаковки. Я думав, що сувенірна упаковка окремо, а монета, бо дали мені таку ось монетку. З журавлями гарно, ще ближче подивимося. І в сувенірній упаковці, як я вже казав в попередній монеті, люблю я ось такі сувенірні упаковки, дуже мені подобається. Опис. Тираж даної монети достатньо ще більше, ніж цей, 50 тисяч штук. Ось, розгребли їх швидко і розгребли їх на сайті Національного банку України окремо. Також їх розгребли миттєво. Я не приймав участь, хай бере кому потрібно. Ось, зараз ми подивимося ціни на дані монетки. Я вам покажу, скільки вони коштують на сайті, скільки вони коштують на аукціоні Віоліті. Будемо дивитися аукціони, де багато дуже цікавих монет. Так, ось така ось гарна монетка з гарним орнаментом. І оця частина взагалі дуже гарна. Ось лалеки і вишиті рушники. Матлі. Також в Національному Ощадбанку, ще раз можу сказати, забрав такі ось купюри. Ось 100 гривень. Ось такі, як звичайні 100 гривень, але тут особливість. 30 років незалежності написаний. Ось теж прогнозують на них дуже великий ріст в ціні. Вже їх в Національному банку вже немає. Зараз подивимося реально, скільки вони коштують. Ось номер 29167, то є вже 29167. Ось. Шкода, що немає такої сувенірної упаковки, як для 20 гривньовки. Відео у мене вже є. Ось, щоб було де, як гарно зберігати. Просто так дали. Ось. 500 гривень, така ж напис. Таким же самим написом. 30 років незалежності України від звичайної. І чим він відрізняється? Ось така ж сама якість, така ж сама бумага. Який же номер 10451 гривень. Ціну я зараз, ми з вами разом подивимося і на аукціони, і за скільки все ж таки я придбав. Ось. Скільки я їх придбав.
Ну що ж, мої друзі, почнемо вичисляти, приділятися з цінами. Так, і почнемо з решетилівські розписи. Я вже вам показував, в банці вона коштувала 71 гривню. Я придбав по реальній ціні 160 гривень. Зараз подивимося, скільки у нас вона коштує по такому дуже популярному сайті YouCoins.info, де в нас, в принципі, якби є орієнтиром для ціни на дану монетку. Так, діаграми у нас немає, скільки вона коштує. Діаграма появилася. В принципі, з самого початку вона коштувала не сильно дорого. Ось 136-148 гривень. Пішла потім тенденція 140-50. Тобто, в принципі, зараз саме на її пік. Це 164 гривні. Ось. Пік на цю монетку. Тираж у нас 40 тисяч штук. Співпадає. Ось. Зараз подивимося, виділимо і подивимося, скільки у нас коштує дана монетка на аукціоні Віоліті, щоб приділитися з цікавості, скільки все-таки у нас коштує на аукціоні Віоліті. Є монета срібла, яка коштує, виставляє по 2400. У нас ціна на монету Блістері 180. Так, один сам сувенірна упаковка 15 гривень, монетка без упаковки по 160-170 і за 137 виставляють. Ось дуже їх багато, дуже-дуже багато. Так що, я думаю, тираж великий. І думаю, що по 205 вже гривень повиставляли. Ну, реально, то стоять за 175 гривень. Мало їх хто купляє, 165-155. Ну це без сувенірної упаковки. Ось. Я думаю, що їх аж тут у нас актуально аж дві сторінки. Дуже багато. Тут вже у нас різні, тут вже йдуть в комплектах. Так, проданих у нас, скільки продані. Продані у нас, в принципі, бачите, 162, 170, 160. 170, 161. Ну, можна сказати, середня ціна від 160 до 170 гривень. Так, ну що, Парашитилівський клеймарство завершили. Наступне наше, це 30 років незалежності. Ось така ось монетка. Ось. Банку я її забрав. Так, до 30-річчя незалежності України, 5 гривень одна штука, 71 гривня, і сувенірні упаковки 103 гривні. Я їх забрав, ну, банку вони у нас, зараз ми подивимося з вами, скільки вона ж у нас коштувала, якщо прийде. Так. В упаковці 103 гривня, так що я думаю, що Ощадбанк нічого не накручує. Ось 103 гривні в сувенірній упаковці, Ощадбанк нічого не накручує. А зараз подивимося, що ж у нас все-таки виставляє YouCoins. YouCoins у нас виставляє ціну. Так, 30 гривень залежить в сувенірній упаковці 209 гривень, хоча при тиражі 15 тисяч тираж у нас у сувенірній упаковці, тобто ціна 200 гривень починає падати. Була у нас ціна і 225, далі вона падає. А в звичайних, так, в звичайних, що 198 гривень, звичайних, ось показує 198 гривень. Стоїть, тобто дуже добра оцінка на ній видає у нас. Так, ладненько, подивимося, що у нас робиться на аукціоні Віоліті. Чи багато там таких монеточок у нас є. Виходимо активні, зараз ми швидко глянемо. Ось. Стати до 30-річчя незалежності України.
шукає у нас щось по 600 гривень, подивитися. А, кстати, заодно і подивимося ціну на 500 і 100 гривень. Тобто, вже бачите, ціна 600. В Національному банку вона мені обійшлася в 512 і 114 гривень. Вже на аукціоні вивалюті стоять по 600, 595, 100 гривньовка 195, 195 гривень стоїть, коштує сама монетка, хтось навіть виставляє за 340, от 200 гривень у нас, в принципі, виставляють 100 гривньовки, на 100 гривньовки саме більш можна заробити, пару продають за 890 гривень. Це ви гарно бачите, в сувенірці, в упаковці у нас монетка аж 300 гривень коштує. Да, ціни, звісно, вон 170. Ну, факт, не факт в тому, що ти виставив її за такі гроші, в неї тебе куплять. Монеток в інтернеті просто дуже багато. Ціну, в принципі, тримають, я бачу. Ось зараз їх дуже багато. Можливо, також замовити в нас на сайті самого Національного банку України, по-моєму, 500 гривень ще є, да, так, ще є, за 512 гривень, можна собі замовити, ось, 250, ну, давайте подивимося, все-таки, за скільки ж вони були продані у нас, так, ну, так, самі монетки по 250, 237, 225 гривень продані, дуже доволі таки дуже, ну це правда 8-й місяць, зараз у нас 9-й, вони зараз скрізь є. Ось, ось такі монетки були продані, до 200 гривень, можна сказати, були продані. Також були продані пару пам'ятних банкнот за 645, за 620, за 200 гривень 100 гривньовки продають. Ось. Багато-багато ціни, ви всі гарно бачите, багато хто їх продає, багато хто їх єсть. В принципі, мабуть, на цьому наше відео будемо завершувати. Так що можемо зробити висновок, що дана банкнота у нас коштує 100 гривень, 112. Не 112, 114 банки продаються на аукціоні по 200 гривень. Ця банкнота у нас коштує 512 гривень. На аукціоні Віоліті у нас є проходи і по 700 гривень, і 670, ну до 700 гривень. Ну, в основному 600, можна так сказати. 700 це дуже рідкісно, то може їх продати, то 100 гривень, в принципі, на монетці. Ну і на цій монетці дуже добре, тобто вона коштує сама 71 гривню, на аукціонах продають по 200, ну їх там дуже багато. Ось. Ну, пам'ятна монета до значної дати, 30 років незалежності України, багато хто хоче мати, щоб була така ось пам'ятна монетка, от, як і в колекції, так і в себе вдома. Так що купуйте, ну, не переплачуйте. На цьому наше відео будемо завершувати. Підписуйтесь на канал, далі будуть срібні монетки. Ось, окремо я зняв відео, вам окремо покажу. Всім дякую за увагу, до побачення.